вашій увазі проєкт на 6 мільйонів швейцарських франків. Помножимо, получаємо 240 мільйонів наших. Ну, так собі об'єкт. Я не кажу, що це марнотратство, але я просто зважаю на це увагу. Вон качка собі вільно гуляє туди, поруч озера можна кататися, але не можна на човнах там рибу ловити, ви це вже знаєте, потрібен спеціальний дозвіл. Ну так от і живуть швейцарські захисники природи. Це просто. Просто зберігають ідентичність, оригінальність ландшафту, його краєвиди, його флорофауну накопичують. В озері величезні карпи, короби.